Інноваційне обладнання, яке пропонує компанія Vaillant, дозволяє перетворити на низькопотенціальне, тобто низькотемпературне тепло від землі, води, повітря, високопотенціальне тепло, яке потрібне нам для нагріву приміщення та нагріву гарячої води або басейну. Якщо ми з 1 кВт електричної енергії можемо отримати 1 кВт тепла за допомогою електричного котла, то за допомогою теплового насоса ми можемо отримати 4 кВт тепла з 1 кВт електричної енергії. Також компанія Vaillant пропонує багато інноваційних рішень за допомогою сонячних колекторів.